Доброго ранку, підписники каналу і гості. Вже дихає в спину осінь. Вийшло вже воно не жарко. Ось троянда прекрасна. День хан показала себе в усій красі. Капріще цвіте, та багато її ще буде цвісти. Ось яка квітка в неї капри оранжевого кольору, піоновидна, дуже-дуже ароматна. І ось ще будуть бутони, ще багато її буде тут цвісти. Ось ця сторона у мене вся в цвіту. Вона прекрасно цвіте ще. Вінчестер кафедра. Ось осталося декілька квіток, такі біло-біло сніжні. Це ось рожева із бузковим цвіте. Дам де Шенансо. Це ось цвіте росенінсель. Ось тут така маленька вона, але вона дуже красива буде. Її буде дуже багато і рясно вона цвісти буде. Це дам де Шенансо. Ось вона. Тут зараз знайдемо її. Он вона. Китиця. Ді Зеєнсверте. Теж красуня. Зараз, коли її вже не так заважає сонце, спека. Це все дізе Шенансо. Вон вона. Там, де Шенансо. Ось така красива, велика-велика квітка. Рожева. Теж ароматна. Мона Ліза. Відійшла від спеки, така красуня. Ось вона. Рене Госіні. Квітка 15 см, може 16, дуже велика. Теж оранжевого кольору. Тут більше в оранжевій, рожевій гамі. А ще жовта. Вон під тим жовті, то ті в'ющіся. Це тут рожеві і оранжеві. Це теж оранжева. Оранжева, рожева. Фенікс. Це ось прекрасна. Хайтхолд, англічаночка, дуже красива, обійдемо її так, вона кущ великий, у неї такий огроменний. Квітку держи вона, держи гарно, прямо держи, не звисає голову. Не вішає, ні. Держи прямо. Холодом подихає в спину, хоч я й оділася. Ну, спину більше холодно вже. День-то буде жарко, звісно. Це пінкохара. А квіточка в неї. Це починає ось розпускатися і вже розпустилася. Атомік. Вон вона красива яка. Квітка поховалася в листі. Ось вони. Це ще не розпустився один.
Кущ, а це ось так. Ось Шлос Ойтін. Одна квіточка, теж манюнький ще він. А прикола ось красивенна. О, скільки їх розпустилося за вчора вже. Ну це Боїнга нельзя не пройти. Він дуже красивий. Він на молодих пагонах, на нових, такий дуже красивий. Дивіться, який квіти у нього. І полурозпуски, і розпуски. Шокеборг ще прекрасен. Ці чотири квітки так ще не догоріли. Ті вже всі згоріли, а ці ні. Ці ростуть прекрасно. Ось лампіон. Ось така квітка лампіона. Дуже теж прекрасно. Ось вона. Ось. Зомерзоне. Ой, яка. Ой, яка квітка гарна. Не знімаю, буде що дивитися зимою. Ще хочу розповісти зараз вам про от хвороби. Оце ж вони ж зараз усі почнуть одолівати ці троянди. Дощі підуть і почнуться всі хвороби. То перед цим чим його побризкати потрібно. Що йде від яких хвороб? Я раніше розповідала, ну. Не всі ж, може, чули. Троянда – це королева квітів. Коли приключилася біда, потрібно пролікувати, щоб далі радувала квітуванням. Мучниста роса. Препарати – тіовіт, джет, топаз, фундазим, фітолікар, чорна плямистість, скор, парацельс. Парацельс, кстати, саме кращий препарат. Він дуже-дуже довго, 40 днів він держе, хай місяць. Він держе, все здержується. Фітолікар. Сіра гниль – це лікування і профілактика. Свіч, хорус – 3 грами на 5 літрів води. Парацельс. Ацидант, фітолікар. Коротше, парацельс лічить оці всі хвороби. Ложна мучниста роса. Редаміл Голд, цілитель троянд, оцидан, парацельс. Іржа. Лікування проводиться фунгіцидом скор, тіофен, фітолікар, фалькон. От трипсів. Актара, Енжіо, Твікс, Антижук. Там і актелік, там от трипса там хватить, всім можна бризати. Актелік, що є в аптечці, те й можна бризати. Паутинний кліщ. Актелік, Твікс, Антикліщ, Оперкот. Получить кращий результат можна, приміняє бакові суміші. Ізобіон, фалькон, чистий лист, плантато для троянд, препарати міді, це хорус, там багато препаратів міді, там і йдуть і курзат, і мідний щит, і топсин. Ну,
Оце такі приблизно препарати ви повинні використати, як лікувати троянду. Їх можна бакову суміш, і з тим я додаю, і фунгіциди, актарициди, і добрива. Все в бакову суміш, переколочую гарно, і іде воно в мене для підживлення. Ця вже майже зовсім облетіла, ну он ще он на верхушці ще розцвітати буде. Це Августа Луїза, а ось вона цвіте, ось вона як цвіте. Ще прекрасно, ну бистро на сонці вона тут згорає. Дуже бистро. Імператриця Фарах починає розпускатися, ну не так як завжди, ну розпускається. Вона в першому цвіла довго і на друге от вийшла слабенько. А це Сіріус, ось він такий, дивіться який. Спочатку із жовтими вон серединки, а потім розпускається і робиться білий. У китицям він не зацвіте, а в першому він цвіте китицями великими. Це Уенсіон. Вже сонце з'явилося. Самер. Лайф. Це ось прекрасна троянда. Ермітаж теж на сонці стоїть, держиться. Це перша річка тільки. В тому році посадила, вона держиться, і держиться прекрасно. Кольора вона такого прекрасного, всередині такий малинове таке воно, як варення. Ангелин рай. Тут вона, звісно, королева. Тут забрала територію страшенну. Метра та три. Оце в ширину вона йде. І в довжину вже 5 метрів вона забрала. Оце все. Оце все. Все-все. Ось оце все. Все вона. Вон дивіться. А висота? Висота вон 2 метри теж. Оце все вона. Красуняця. Так. Прекрасно вона цвіте. Такі от китиці яблучка. Яблуневий цвіт. Аромату немає. Ні. А це далі цвіте. Біля неї ж теж тут поєднані. Жасміна. Ось вона своїми теж китицями красива дуже. Ця пахне яблуком. Китицями цвіте. А це цвіте Краун принцеса Маргарет. Дуже красуня. Теж такими великими-великими китицями вона цвіте. Дуже-дуже красива троянда. Англічанка. Так що англійці можуть рости в наших садах і почувають себе прекрасно. Було, не було дощів, стояла без води. Пройшов дощ, вона з дощем тобі. Ось теж поєднується прекрасно. Бузковий такий і такий він мідний. Аваланш. Ну, як ти його пройдеш, як він місяць і більше ось квітне. І прекрасно держить він квіти. Нічого йому не мішає. Спека йому не мішає. Він тут притінені він стоїть. Таких великих вон троянд. Що п'єр тут вон.
теж всю територію забрав. Тут он далі ця ось графиня Діана. Теж вона високою ж була, це я її обрізала, і той де вон, і той де на цвітіння. Навіть обрізана пішла на цвітіння. New Fashion такі, червона із тим з реверсом золотим. А це теж з новинок. Це молода троянда, це першорічка. Фрагонар. Теж вона надію подає, що вона буде дуже гарна троянда. Кущ, який у неї прекрасний, зробила собі. І цвіте собі. А ось великі квіти, які Олександра Авкен. Такі квіти сантиметрів по 12, ось такі. Ось вони. Все спускається. Тут сонце тепер сліпить, і мені погано видно. Ось Amazing Grace розпустилася. Ось вона, бо рядом он стоїть. Це Amazing Grace. Ось вона. І Лемурія, як її називають ще. Ось. Це Фредерік Містраль. Ось він. Це, цього треба на висоті показувати, бо він же ж високий же ж. Він же ж то високий. Ну так. Його знімемо. Ось як він розпустився красиво, прекрасно. І аромат, і колір, і кущ, який красивий зробив, просто казковий. Кущ обрізаний під корінь повністю. Ось які квіти великі ось у нього. Теж сантиметрів 12 квітка ця. Ось які. Гляньте, які вони тут. Чудові. Зупинися мить. Називається. Це просто рай. Заходиш сюди і просто забуваєш про все на світі. Про те, що в тебе що-то там боліло, чи що-то болить. Ну все забуваєш тут. Ти просто насолоджуєшся цим божеством, яке називається Троянда. Квітка щастя. Я думаю, може і нам пощастить скоро ж таки. І ми будемо вільні, незалежні. Теж Ангела тут теж. Дуже, дуже красива вона тут теж. Великі-великі квіточки. Сантиметрів 5-6 може. Це ось ще цвіте. Fisherman Friend. Ось він. Дивіться, китиця, яка в нього цвіте. Одна китиця. Одна, ну, дуже красива. Це помпанела тут вон. Гілочку сюди схилила. Там вон починає, а тут уже цвіте вона. Це макароза. Ось яка вона красуня. Хоча я не бачу, що я знімаю. Ну знімаю щось. Вон полурозпуст там вон. І ось він розпуск. І ще буде їх багато таких. Уже вона показала себе. Це теж двохрічка. Ну, другий рік її. Уже вона себе показала. Квітка сантиметрів 12.
Кущик ще невеликий, ну, компактний буде, я думаю. Так що красиво. В тому році тут взагалі нічого не було. Я взагалі думаю, навіщо я її посадила. Ну, вона, видно, то перший рік вона дуже переносить тяжко, а потім вона йде вже в ріст. І так ми прийшли до цих двох троянд. Торплодж. Ось вона чорнильного кольору. Квіточки сантиметрів 7. Такі невеликі. Ну, є і 8, є більші. Може, і 10 яка. Ну, зараз такі вони. Ось більша квітка тут. Ось так вони держаться. Зараз держаться вони на сонці. Це прекрасниця. Ось вона. Чайковський. Наш просто. Просто бомбезний він. Це він такий білий-білий вже. Зразу ж він ото був трошки з тим, ну, з оранжевим, там, з персиком. А зараз він там чисто білий. Чисто такий великий. Квіти всі. Тут майже, навірно, та більше, навірно, 10 сантиметрів квіти. Ось так вони виглядають дуже красиво. Ну, аромат він має взагалі. Ні, аромата немає він. Він ще якби і аромат мав, так йому взагалі це не було. Скаже, це дуже, дуже вам буде. Ось, це такі квіти прекрасні. Стоять на сонці. Ось китиця, дивіться, яка китиця. Він зрізав і на букет. Да, букетна квітка. Дуже красива. Дуже красива. Вона виглядає прекрасно з тією чернильною. Теж вони вписуються. Дуже красиво. Квіти просто ошеломляюще. Всім заводити квітку Чайковський у сад. З долини роз. Це. Так що, будь ласка, квітка не пожалієте. Це ось Кенлайт. Теж квіти великі тут, сантиметрів по 12. Ось вони такі, ну, вже цвітають. Це одна вона тут. І все. Тут це розкашу. Оце де розкашує літо. У моєму саду. Ось. Воно тут бавиться з трояндами. Спить під трояндами. Це Чарльз Дарвін. Така квітка. Вже показують себе. Це теж двохрічечка. Уже двохрічки стали себе показувати. Що вони з себе представляють? Ось вона така повинна бути. Дуже-дуже красива квітка теж. І рясна дуже вона. А це Акрополіс. Хто полюбляє? Ось, будь ласка, він. Кущ. Ще не наростив великий, як в тому році. Бо я ще теж обрізала повністю. Ну, дуже так красиво. Вже починають і мультифлорки вон розквітати. Великі повиростали кущі вон. І гарні, високі. Дощ ж пройшов. Якби не цей дощ, це Deep Water. Якби не цей дощ, то нічого б і не було тут. Ось. Це Ляроз де Малінар. Там прекрасна Лавілакота. Тут ще цвіте Крайсер Імперіал.
Прекрасна. Теж малинова така. Софі Роуз. А ось вона. Дивіться, яка квітка в ній. Ух. Ох, Мартін Гіо. Ой, яка квітка, скільки їх багато ще буде тут. Багато буде їх. Будуть розпускатися. Розкриватися. Дивіться, стільки їх тут буде. Ох, намилуємося ще. Ще може бути і прекрасно цвісти вони будуть. Така велика-велика, сантиметрів 12. Джеф Артіст все ще тут гастролює в нас. Ось гастролі проводить. Ох, який він. Ух, який він. Козач. Прямо такий красивий. Оранжевий, з рожевим, з персиком. Ось такий. Це чіпітель. Це ось цвіте тут. Ось як прекрасно, що вона цвіте. Golden Celebration. Доцвітається вже. Версігні. Прекрасно це розцвіла ось. Ну, так може. Зовсім щось не так панове. Ось вона розцвіла, як красива, гляньте. Міс Діор. Це вона. Дуже красивуща. Об'їдають вон листочки її молоді. От ще ті все гнізда строють. Які там гнізда вже треба? Вже треба. Той, а вони все тягають у гнізда. Вже спать пора. Ось полурозпуски тут. Ось вона. Ось Strawberry Hill. Ось зараз одна ще квітка тут. Це англічанка міс Діор. Дуже красива. Я чогось її думала, що я напрасно її в сад посадила. Ні, вона не напрасна. Це дуже прекрасна квітка. Теж цвіте такими китицями великими. Це теж двохрічечка. Прекрасна. А ось Олівія Роуз. Вон теж буде, вона не одна буде цвісти, там буде із нею. Будуть ще 4 цвісти. Ну, зараз вона одна. Ля туту. Ось розкривається. Ось Шерлок Холмс. Ось так починає він розпуск. Бутона. Він розпуститься весь. Тут 4 бутона. І ось він такий. І тут теж він. Є декор Арлекін. У мене. Зараз підемо туди проліземо. Що тут у нас? Грейс. Паради. Modern Art. І ось вона ламбада. Тут ще й не ламбада є. Зараз пролізу далі. Ось ламбада. Ось така весела. Вона просто така. І ось є Bienvenue. Ось вона. Вон ще одна квітка. Ось. Це теж пройшло річки ж вони. Ще буде цвісти. Тут вже зачіпає все на світі. От ж ти тут пройдеш, як тут тебе все зачепи зразу. Пахне дуже, так. Да. Аромат має гарний.
Ну? Оце ж ламбада. Ще вона не розкачалася. Квітів на ній багато буде. Ну, ще вона. Це вже ціла, вже немає лухів. Це все тут, що є на цій стороні ситий. От. Прекрасно цвіте паради. Це весною вона дуже красива. Літом вона майже нічого не показала. Вона зразу згоріла. І зараз ось вона. Це вона зараз така. Пежередут теж, що згорає, обгорає, а що ще цвіте, як завжди троянди, що цвіте, що не цвіте, що згоріло, що обгоріло, ну ось така вона. В цьому році вона не така, як в тому році була, в тому році дуже прекрасна була, ну а в цьому році... Звісно, це і так добре, що вони вийшли на таке цвітіння. Це благодаря, що я підсипала їм добрива. Дивіться, яка вона красуня. Це фарфорова квітка. Септер Айл. Ось вона тільки-тільки розпускається. Ну, як до завтра не згорить, то завтра вона буде дуже-дуже красива. І тут її дуже-дуже багато. Всі вони тут, квіти такі. Тут. Зараз піду. Ця ще ніяк не дойду, навіть цього секатора ось не знайду, де я його положила, не знаю. Ось це ось. Durance Ancien, ось вона така, буде і все літо цвісти ото так. Дуже красива. Вона рожева з бузковим. Ось така красива квітка. Гарно. Ну, не знайду секатора, щоб пообрізати тепер. Десь положила і все. А куди положила? Може, викинула прямо у місто з тим, треба буде дивитися. Зі своїми у відро могла положити. І винести на смітник прямо, ну. Все могла я зробити. Це. Тут це обскур. Це Крістіан Щалзес. Теж не пойму, вона в мене так розляглася, прямо як ета, на всю ту оце розляглася, один кущик оцей. Все позабиває. І це з нуля всі троянди. Евелін. Цвіте так. З рожевинкою. Рожева така вона. Ніжна-ніжна рожева. Як пудра раніше була. Алвік Роуз. Не краща форма її, ну. Така. І ось вона прийшли до цієї красунечки. Ми знову ми до неї прийшли. До цієї прекрасної троянди. Ну дуже вже вона красива. Стильна така. Прямо модниця ніби. Вон, дивіться яка. Spirit of Freedom. Дивіться яка. Рожева, бузкова. Троянда. Ще й вітер гайдає її легенький. Вітерець ароматом так тягне від неї, вона так пахне гарно. В цьому році вона в мене фаворит номер один. Вона все літо процвіла. Повністю все. Переривів у неї не було. Як не одна китиця цвіла, такими великими вон тими китицями, то друга цвіла, то третя. Ну, перерива в неї не було. Винослива до дощу і до сонця.
дощ перенесла, вона зливу страшенну перенесла. І вона знову розквітнула і знову нас радує. Чи не одійдеш, там же ж троянда колиться так. Це така прекраснюща троянда старинного стиля, таку, яку малюють на картинах. На полотні художники. От її зараз таку змалювати. Збоку. А ну боком як вона буде ось. Ось так боком вона. Ось вона ж тут кититься, ще цвіте. Транквіліті. Вон теж велика китиця цвіте. Та теж цвіте, ну та за той більше зажарилась. А ця нижче тут трошки їй допомагає. Від сонця ховається вона тут. Ну і ця ось. Ця вони в парі ростуть. Бусковаця. Ось вона на валі ще тут. Ось біля неї росте теж. Вон по кольорах. Бачите, я по кольорах. Та я садила цю спіріт, я і не знала, якого вона навіть кольору. Я знала, що це англійська троянда. А що колір у неї буде бузковий, то я і не знала цього. Що я всі троянди могла знати? Ні. Я тільки виходила тоді ще на то. Це зараз я вже знаю багато, дуже багато троянд. І які вони, і як вони видержують себе. І розповідаю вам, хоча ви кажете, що ви не розповідаєте. Я про все розповідаю. Як вона держить себе, довго вона держить себе. От бачите, стільки я ось знімаю, вона держиться, держиться, держиться і держиться. Це вже неділя пройшла. Уже друга пішла неділя. А вона держиться. З англійських троянд. Саме винослива троянда. Оце вона. Я замітила, помітила, що це саме винослива вона на даний час. Теракота ось вона. Теж такого кирпичного кольору прекрасного. Польбакюс іще ось. Ну, ще цвіте. Не англієць, ну цвіте. Та он такі вудки подавала мені, ось вона, о, Пейслі Еббі, он які вудки повидавала. І вона ж не процвіте на тих вудках. Ні, ну є, вон бутони є, ну як процвіте, то хай цвіте. Ну. Це вона тут така. Ця троя. Ось осінні квіти вже цвітуть. Це брауні ще теж. Нікуди не дінеш, він великий кущ. Красивий великий кущ. Це ось так виглядає. Ось цвітеться Вестерленд. Він зразу вон тряпками рубиться, ну нічого. Він впаде, вітерець дмухне, ну а так цвіте красиво і приваблив. І ось цвіте, ось вона. Ось моя ця красуня, що вона цвіла всю весну, вона, ось вона зараз цвіте. Аспірін цей. Кущ теж тут великий, вон вона робить нові, вон погани в неї йдуть, червоні. Ну, я думаю, вони всі вистигнуть, всі процвітуть, до осені ще далеко. Там і тюльпанів багато, треба вже братися, розсаджувати, а воно земля така опять зробилася, як той. Ось вона ще цвіте ватерлоу.
Вон, бачите, ще не обрізала, і цвіте вона сама собі. А ельф який прекрасний він ще. Цвіте теж все літо. Кущара величезний, і нових надавав, це вже на нових цвітуть, ось вони на молодих. Цвітуть молоді, красиво. Старі там гілки тоді не вирізала зразу, прив'язала до них, бо ні до чого ж було прив'язувати. Ну зараз вони вже, то буду вирізати, звісно. Дуже красива теж троянда, з витких дуже красива. Хайт-хол тут уже, прийшли ми сюди. Зараз так круто і все. І будемо відпочивати, хто що буде робити. Так, це отак, общим планом я все зніму і все. Ще рідзина тут цвіте з ними. Тут ось брати Грім із Зомерзони, ось брати Грім, ось вони, це Зомерзони. Прийшли до Ніни Вейбл. Спасибі, хто буває зі мною в таких великих довгих подорожах. Буде що літом нам дивитися. Я знімаю, бо воно вже все. Ото й нове цвісти не буде воно. Може і буде, але це буде дуже несправді. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна наша, і все буде добре у нас.